Все от... на цьому він, на зеро, да? Це... Оце Богдан Ступка. Хоча у нього зовсім другий позивний. Друже Шакал, так. Да. Але от, отакий він у нас герой. Та який герой? От прилетіло. Звога, уламок звога. 17-го. От якби не касочка, вона рідна мама врятувала. Да, да. Ні, ну це круто. Це голову точно прознесло. Ну от, от так воно було, от так воно летіло згори. От. Об дерево Бог ударився і... І рикошетом, да, пішов? Щепки полетіли за пазуху сюди, а це от... Ну, ого, він же це, осколочна граната. А ви це... Да? А можете щось про бліндаж той розбитий сказати? Там люди загинули чи ні? Про який розбитий є? Та от вчора ж я бачив бліндаж там... Згорілий такий весь. Ось. Де? Ну там... На як позиція називається? Ну я не знаю, вище Авдіївки, там ми були вчора. Ну, я... В лісі там. Я ж не знаю, про що йдеться. Там бліндажів розбитих купа. А, отак от. Про... Яка позиція? Ти мені там, скажи. Там Ганс рядом. Ганс рядом. Та то, коли ще були ці... Там була передова. Всі пари, типа, пробували наступати. Ну, так наступили, що їх відбили на 300-500 метрів. І оці от бліндажі, то, то сєпорські. А, отак от? Так, так, так. Так, що передвинув, передок передвинувся, і от ми зараз стоїмо наші позиції на колишніх сєпорських позиціях. О, ну це приємно. Це файні новини. Ну вчора я був подавлений. Мало того, що валили, так іще і ще так. Це я побіг мені на пост. Ага, все, все. Хай щастить.